Доброго здоров'я! З вами Сергій Добрий і на сьогодні вже доста про добре. Якщо завтра в нас якийсь начальник пошле прем'єра, а післязавтра скаже, що наш глава держави кака, то ся не дивуйте, то в нас така демократія, греблю рве, в смислі, розвивається. Он у нас ОДА перевіряли зі столиці, приперся цілий табун перевіряльників. 1,5 купейного вагона з Києва. 1,5 вагона, Карл! 54 живих одушевлених предмета із зарплатами, командировочними, білетами, бензинами, солярками. Разве ж я хоч что-то розрішив? Разве ж я пошел куда без стуку? Так за что же камень не положил? Рок в мою протянутую руку. І все то за наші з вами гроші, яких у нас і так нема. Це правильно, тому що деньги не должны лежать впустую, они должны лежать правильно. Но перевіряли ті 54 одушевлених предмета за 1000 інших одушевлених предметов. В чому ж ефешт? В тому то й проблема, що і оті, хто приїхав двома вагонами, і оті, до кого вони приїхали, вже років так зо 15. Чесно, не знаю, чим вони займаються. Вони з'являються на світ взрослими, согласно штатному розписанню, з должністю окладу. Що мають робити, кого перевіряти, навіщо перевіряють, і кому те, що перевірили, треба нести. Ей, люди! Як і той, кому принесли, не знає, з якого боку то читати, і нафік воно йому то знати, що десь там, під румунським, угорським, польським чи білоруським кордоном є якась контора, яка невідомо чим займається. Але командировочні отримані, зарплати виплачені, вагони зайняті, бензини спалені, підйом фінської економіки забезпечено. Папері вже на друк, правки, підправки, переписування і передрук, і шліфовку підправленого іде стільки, що фіни вже не знають, що в тій Україні з тим офісним папером роблять. Бачимо реальний стан справ, що це дійсно ласий підприємницький кусочок. Місцевий агросектор поять, вже май трохи розправи укрила, бо ж ті 54 мали щось їсти. І ген би трохи і в торбу взяти, і не будь-чого. А такого, що може і сам губернатор того в районах не виділи. Бо їм не давали. Ну і ще й всякі перегонники виноградних, сливових, яблучних і бурачаних бражок трохи підзаробили. Бо в районах то такі індустрія, то недовольні все ж таки знайшлися. Я їх в суд! Я їх в газету! У мене є знайомий очі! Сам губернатор Олександр Георгійович типа не згоден із тим, що там ті, що з торбами поїхали, понаписували. Ну і вслід написав самому прем'єру, що типа: Володимир Борисович, не согласен я. Фуфло якесь прислали недолюстроване, старорежимну самітельну морду. Що я, управи, що ли, не знайду на вас? Я на 16 аршинах здесь сижу і буду сидять! А позаяк я є список революціонно-сознательний, ідущий в Європу, нам он, до поробної якихось півгодини їзди, то требую більше всяких старорежимних морд не присилати. А папірці свої хай собі засунуть там, у Києві, у саму найглибшу станцію метро. І самі туди залізуть. Кому? До мене? Найдет! Отак. Дав наш дедушка персу понаєхавшим. А заодно і прем'єру молодому об'яснив, що жість тут у нас не така проста, як десь там, у Вінниці. Є недоліки в роботі. Це при тому, що ніхто не підказував, що в нас тут водяться цілі куми глави держави, які колись йому продали телевідення. І з того часу вони з ним засос і зачмок. І що в тебе став сразу такий влюблений?
І типа, що ти там, пацан, Володимир Борисович, рішати вздумав, коли я тут з кумами самого в генделику перетер. Хітьор, дідушка, хітьор. Шугати його надумали. Втріться. Повніша демократія і класичне наше государственне управління. Вщент перемогли оту зелень малолітню, яка наперлася у владу після революції, як мурахи на солодкий стіл. Зяблики, та то вас на той стіл заманили такі мастодонти, як дідушка, аби скорше ухайдокати, аби під ногами не вертілися. Коли мастодонти от уже 27 років дають нам розвой, процвітання і магістральний путь в світле будущее. Люди!